660 російських окупантів знищили наші воїни за добу, що минула. Також завдали відчутних втрат і техніці загарбників. Зокрема, знищили 11 танків, 13 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 5 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 10 автомобілів та збили 9 ракет. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок 24 липня, маємо такі. Наші воїни знищили понад 242 620 окупантів. Російська армія втратила 4162 танки та 8118 бойових броньованих машин. Знищено 4675 артилерійських систем, 697 реактивних систем залпового вогню, мінус 452 засоби протиповітряної оборони, знищено 315 літаків та 310 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн знищено 7182 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3963 безпілотних літальних апаратів ворога, збили 1307 крилатих ракет. Завдяки нашим воїнам ворог втратив 698 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.